прищіпнися і їдемо на закупочки. Ну, перший раз їй було неінтересно, а зараз, бач, вона тільки прилетіла, зразу дай, будь ласка, машинку. У нас зараз по великій знижці ось такі от величезні чіпси тортілля. Можна взяти собі на невеличкий перекусик. Number one. Hender Showdens Megapack 2 в 1. Ну реально, 2XL по 344 гривні. Так кричить, їдемо в машинки. Та їдемо, погнали. Далі вибираю для себе якийсь термозахист. Короче, знову якусь таку хімію для волосся. Так, я дивлюся так, щоб шофера не загубити. Ти ще там добре себе почуваєш за рулем? Таку машину маєш, класно. Тут ще навіть правила користування тою машиною. О, Наталя навіть щось знайшла. Якесь таке жовте авто, якесь мені прикольніше. Розове з білим. Якесь молочко. Еліксир, кондиціонер. О, то можна все розбавити. Дивись, він тепер розовий вийшов. Покупка number two. Чи в нас сьогодні екстремальний шопінг без списку. Можна брати все, що хочеш, що душі заминається. Так, памперсів щось сьогодні, ну, слабенько. Хоча от є ще хаггіси, а наших любимих бамбіків немає. Все, Каролінка вирішила походити пішки. Так ти будеш ходити пішки, чи ти будеш заходити? Ти вже другий раз виходиш і назад залазиш. Соусів є небагато. Є гуакамоле, є барбекю, є в нас цибуля і сальса. Ну, сальсу ми вже їли. Хотіли попробувати сирну, а от все, розібрали. Придеться щось брати, не знаю, або гуакамоле, або барбекю. Напевно, візьму пробувати сальсу. Барбекю. Номер 3 покупочку. Знайшов в любимій Карліни отакі от барні. Оце якісь бірси англійські. Їй сподобалися минулого разу. Номер 4. Ти що зробила? Як ти через лобовуху вилізла? Дивіться, зупинися. Ідемо вибирати трубочки. Ідемо? Поможеш татові вибрати трубочку. Вилазь з машинки. Давай ручку. Ручку. Куди? Дивись, он тут, дивись, чорні такі трубочки є. Ванільні з лимоном, капучино. А чи тут є какао фундук? Таке береш? Все, добре, беремо таке. Кидай сюди в корзинку. Номер 5. Їдемо далі. Ну давай сідай, поїхали в наступний відділ. Отаке хочеш? Таке смачне саме, розове з білим. Ти ж любиш отакі сухі сніданки. Ну, аж треба ремінь поправитися, то ж нова зупинка в нас, так? На, тримай таке. Кидай корзинку, все. Я вже не пам'ятаю, яке там. 6. Ай, падає. Є! Сідай, поїхала на наступну зупинку. Кашку в чашку. Мама ще взяла кашку в чашку. На, головне, щоб на кашку їла. Ти будеш їсти кашку? Хочеш? Добре. Все, пересадили Кароліну згори. Але вона не хоче, щоб її весло. А ти хочеш сядь знизу? Я зразу двох повезу дівчат. Дивіться. Давить мою ручку, щоб я не віз. Каролінка, та їдемо далі. Ай, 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 больно, ай, больно. Це ж хто? Ой, пав, Боб? Беремо що таке? Мама хоче її підсолодити інакше. Дивись, давай беремо тоді оцей, Боб. Цей кращий, цей з бурячком. Та, бурячком. Поїхали далі. Зараз буде наступний відділ мамочки. Мама знайшла отакі от печенька, якийсь інстабар. Нічого собі. Це для інстаграмщиків. Ми ж не інстаграмщики. Якби був ютуб-бар, о. Боб. Боб, смачного. Молодець. Тепер Наталі рай. Є? Є, кава лате. Мама зразу забрала блок. То бери вже і ті всі. І ще один блок є. Дивися, ще один блок. Давай ще звідси. На. Та бери блок. Все, мама каву купили. Мамі каву купили. Шукаємо ще крім лате кофі аулат. А нема кофі аулат. Нема? А де? Ма? Нема, нема. Такі карамель не сильно нам сподобалося. А не хочеш лунгу попробувати? Вона якась дуже міцна шістірка. Баунді, вісімірка є. І рістрето оця баріста.
Я знаю, що воно погане. Воно аж дев'ятку має. Тобто від нього може аж трусити, знаєш? Воно настільки міцне. Від нього точно спати не захочеш. Було б добре, якби ти... От ось, одиничка. Лунго 6 на тая не хоче, хоча воно таке от середнє, шістерку має. Ну, трошки міцнувати. Але було інтересно би попробувати, чи воно смачне. Вони вже понакидали без мене, там покупка вже номер 8, напевно. Є ще такі від Рьоби, але я думаю, воно нам не підійде до Нескафе. Grande Intenso. Пали ще в інший відділ, тут олії всякі, які хочеш. Є фінікові, інжирні олії. Полунична навіть є олія. Ще реально треба знати якісь рецепти, щоб готувати з тими різними оліями якісь трави. Треба таке ще вишуковувати. Просто заправляєш салат різними оліями. Ну там, напевно, салат не просто бульбу нарізати, там, напевно, з бататами, з всякою ще там штукою. У нас тут песто є. О, відборіли. Берем. А чекай, вона просто рукола, а нам треба рукола із сиром. А от у нас знизу. Песто, базилік, сирочок. Отакий берем. На. Це яка покупка? Номер 10-10. Я побачив таке пасата ді помодоро. Коротше, до піци соус. Але в таких пачках інтересних, як з-під майонезу. Ну, які там вже покупки, я не знаю, ми вже збилися. Коротше, вже все рівно. Згадали, що нам ще потрібен цукор. І Наталі дуже сильно сподобався цей мішок цукру, такий 3 чи 5 кілограмовий. Коротше, вирішили щось поміняти і беремо в стіках. Коричневий. Коричневий? Так. Коричневий, не знаю, ні. Візьми білий, він білий тут, напевно. Бо вони всі порвані. Реально їх тут розтовкли. Коробочка гарна, та? Наталя любить, коли воно дуже гарне і презентабельне. А ну ти машину возиш чи ти їздиш в машині? Дивіться на ту спортсменку малу. Хоче їхати на тому рулі. І ще відпихає. Обережно, Кароліна, дивися, тут огірки. Ти хочеш огірочки такі маленькі побити? Дивися від Ріо. Ага. А вони які, між прочим? Мариновані. А нам треба квашені. А, мариновані ні. Але сама банка кльова. Зайшли перший раз на вина. Є от червоний глінтвейн і білий можна взяти попробувати. Але зараз ще походимо пошукаємо, якщо нічого не знайдемо, то візьмемо, напевно, глінтвейнич. Коротше, беремо червоне солодке ігристе вино ламбруско. Не знаю, попробуємо. Обережно. Ця позиція не має побитися. Кароліни, там якісь проблеми. Чекай! Ремінь заклинив, та? То треба нажати отак і відклацується. А вона його склацує і не може роз'єднати, знаєш? Вона така затята і треба то навчитися іменно вже. Останній раз ми брали сметану у цю от ферму, то вона нам саме більше сподобалась. Вона не була ні кисла, ні гірка. Супер. А Наталя пішла за любимим молочком. Ми тільки приїхали із-за того, що в нас молоко закінчилось. Та візьми дві штуки. На. Я ще сходив за хлібчиком. І хліб ми останній раз беремо Don Cake. Бомба. Особливо цей зелений. Супер. Він може стояти навіть 2-3 дні і буде дуже-дуже смачний, чи робити чи тости, чи навіть якісь гамбургери. Тут намальовано, що слизько, бачиш? Якщо ляля зайде, може впасти. Особливо в жовтому. Рибка? А, ну все, океанаріум. То є осетр, бачиш? Оце осетр, така рибка. Осетр, та. Коротше, скили ласка. Ти куди залізла? А? Ну, а як тепер злізеш? Давай, злазь. На собі гірку знайшла, знаєш? Поки ми вибирали фрукти і тішиться, треба їхати, бо в нас є вино, а в нас за півгодини вже не будуть продавати. Ну впадеш, Кароліна. Ну ви розумієте, Кароліна занадто активна дитина. Ти занадто активна. Наталя знайшла мені тут таку диковинку. Є ось такі от харчові квіти для веганів. Це просто якась жесть. Завжди з метро виходимо з величезними пакунками. І то ж навіть не всі. О, а вже нічка, дійсно. Нічка. Так довго засиділися в метро.